Давайте послухаємо, що каже про те, що ваш зять Арсен Мірзоян. Я знаю, що він скаже. Давайте послухаємо, що він про вас каже поза очі. Ну, Митрофанівна її називає. Мама, може, там рідко. Не каже, не каже. Я шалопай, але традиції намагаюсь не порушувати. Різдво, по-перше, як всі збираються, всі мають бути одягнені, вишиванки, всі виходять, мама збирає всіх, всі з'їжджаються, абсолютно всі. Тато приходить, він кутю приносить, бо він її робить за давнім рецептом, він знає, як це робити, і вона в нього дуже справжня і дуже смачна. Я люблю готувати і люблю готувати саме так. А її завжди непокоїть, що я стільки посуду завжди беру, стільки нажив. Я потім все приберу, я перевірю.